Доброго вечора, шановні українці. Доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст і Русуваць. Ціни на електрику піднімуться ще в два рази. Ось такі пропозиції зараз лунають у Верховній Раді. Напевно, тому що українці платять за електрику енергію не українській державі. Якщо б вони платили українській державі, там би були б копійки. А платять нашому олігарху пану Ахметову. А пан Ахметов купив у 2023 ро році саму найдорожчу і найбільшу в світі яхту 145 метрів за 500 мільйонів доларів. Мільярда, і обслуговувані 50 мільйонів в рік. І тому. Пане Охматнув, треба відбити цю яхту. І ми будемо платити, скільки, як кажуть у Верховній Раді, спеціалісти з Комітету по енергетиці, які дають цю пропозицію, 5 гривень за кіловат. Або навіть 6 гривень за кіловат. Що ж, дорогі українці, готуємося? Готуємося до самого самого. Найкращого життя з вами український історик та журналіст Єршвець. До нової зустрічі. Дякую вам.